Ефір АТР триває. Я, Альвіна Цибулаєва, приймаю естафету від своєї колеги Катерини Вишневської. І говоритиме наживо про найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами. Рада ухвалила закон про продаж землі, поки в першому читанні. МВФ повертається в Україну. Місія починає роботу вже завтра. Чи дадуть гроші? Коломойський каже, час налагоджувати стосунки з Росією. Олігарх каже про ймовірний 100-мільярдний кредит від РФ. І я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити нашого гостя Володимир Яворівський, народний депутат України першого шостого скликань. Доброго вечора. Першого, другого, четвертого, п'ятого, шостого. Окей. І ось перейдемо щодо роботи Верховної Ради. Там проголосували законопроєкт комітету про ринок землі в першому читанні. Давайте дивимося, як це було. Прошу підтримати та проголосувати. За. Рішення прийнято. Закон прийнятий в першому читанні за основу. І, власне, що саме передбачає цей законопроєкт? Давайте дивитися разом. Набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть громадяни України, юридичні особи України, створені за законодавством України, територіальні громади, держава. Іноземці та особи без громадянства можуть набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення в порядку спадкування за законом. Сукупна площа земельних ділянок сільськогосподарського призначення у власності громадянина юридичної особи в межах однієї об'єднаної територіальної громади не повинна перевищувати 35% земель сільськогосподарського призначення такої громади. В межах однієї області або Автономної Республіки Крим не повинна перевищувати 8% земель сільськогосподарського призначення, а також не повинна перевищувати 0,5% земель сільськогосподарського призначення України. І ось ми вже побачили, як голосували депутати і що передбачає цей законопроєкт. Як вам такі результати? Маючи таку нагоду, маючи ваш ефір, я хотів би передусім привітати Мустафу Джемілєва з його днем народження. Це, звичайно, жива легенда. Я дуже радий, що я з ним знайомий, і добре знайомий. Їздили якось разом навіть у Туреччину, і я бачив, як його навіть інші країни приймають як національного героя. Це дивовижно. Я просто дозвольте мені, я хочу нагадати про те, що це людина, яка була позбавлена своєї батьківщини, тобто тоді, коли була депортація із Криму. Маленьким хлопчиком він виїхав з Криму, і коли прийшов вік його призвати до війська, і він сказав, я не піду служити. Питають його, а чому? Він каже, тому що в мене немає батьківщини, ви в мене мою батьківщину взяли. І він сидів в тюрмі разом із Чорноволом і таке інше. Я просто, Мустафа, я вітаю вас, Мустафа Ага, я вітаю вас і зичу вам довгого здоров'я. Ви є, і я переконаний в тому, що легше буде здобувати кримським татарам свою батьківщину, свою незалежність і свою кореневу землю, з якої вже друга трагедія в житті. А тепер уже до вашого запитання. Те, що сьогодні відбулося, це відбулася якась така авантюра, я би інакше цього не назвав. Я багато років був народним депутатом і останнім депутатом СССР. І я пригадую, звичайно, у нашому парламенті були такі подібні, не такі, а подібні ситуації. Це тоді, коли приймався закон про мови. Пане Володимире, хотілося спитати, ви за ринок землі чи ні? Якщо ви вважаєте, що я прийшов сюди і сказати тільки про те, що я за чи проти... Ні, ми ще будемо говорити і про інші теми. Я ще раз кажу, що те, що сьогодні сталося, це абсолютно є неприпустимо, це винятково, це компрометує Верховну Раду. Перед тим, як сказати за чи проти, так не може працювати парламент. Це абсолютно зґвалтований цей законопроект. Прийшов вранці президент, накручував, значить, цих депутатів. Через те я категорично проти.
Я абсолютно переконаний, що, звичайно, потрібен ринок землі, і він буде рано чи пізно, але ринок має бути цивілізований. Зеленський втягує сьогодні і ті, хто його підтримують, і сама фракція «Слуг народу», яка сьогодні проголосувала за перше читання, вони втягують Україну в колосальну авантюру. Давайте послухаємо ще депутатів, які сьогодні були в Верховній Раді. Ось «Європейська солідарність» проголосували проти. Народний депутат Олексій Гончаренко пояснив, чому саме. Давайте послухаємо. Цей закон не захищає ані селянина, який захоче продати землю, на що він має право. Людина, яка має земельний пай, має право його продати, але держава має захистити, щоб його не купили в людини за безцінь. І щоб через півроку людина сказала: Боже, що ж я наробила? Де ж мені тепер брати? Грошей це проїли, тепер паю вже немає, ніхто навіть мішка зерна не дасть, щоб худобу годувати. Ви погоджуєтеся з депутатом від «Європейської солідарності»? Ну, я ще раз сказав, якби я сидів зараз у парламенті, я б голосував, не лише утримався, я б категорично проти голосував. Тому що сьогодні, звичайно, весь законопроект аналізувати ми не будемо, це довго і тривалий дуже час, але є якісь дуже конкретні речі, що сьогодні довести Україну, я не звинувачую в цьому лише Зеленського, а й попередніх президентів, довести Україну до такого озледеніння і сьогодні викинути на ринок землю і сказати: купуйте, а купувати ж то немає за що. І коли виставили сьогодні таку кількість, що 200 тисяч гектарів землі можна сьогодні купити, хто її купить? Ахметов, Коломойський, ще й Тобто олігархи зможуть купити, а прості люди будуть дивитися. Я навіть би не наголошував на тому, що це іноземці. Наші навіть олігархи, якщо вони скуплять, буде те саме, що скупили ці всі. Через те я переконаний в тому, що цей закон викличе дуже велику деривацію в суспільстві. Дуже велику. Я переконаний, що зроблена колосальна помилка, і суспільство на нього буде реагувати. Як побачимо. А ось давайте послухаємо реакцію. Голова аграрного комітету Микола Сольський зауважує, до другого читання на законопроєкт ще чекають кропітка робота. Давайте послухаємо, що він сказав. Рішення компромісне. Ідеальних, на жаль, рішень, як ви самі бачите, по такому чутливому питанню немає. Кожен повинен чимось поступитися. Моя особиста думка. Як ви? Погоджуєтеся з ним? Тут є дуже велике лукавство. Я хочу нагадати депутатам, хто чує мене зараз, і не лише депутатам. Всі говорять про те, що це не раз протискалися якісь закони, такі некомфортні, скажімо, закони важкі, протискалися, говорячи про те, що ну давайте ми в першому читанні приймемо, а до другого читання ми... Але ж законопроект, сам статус Верховної Ради, порядок ведення засідань, порядок ведення прийняття законів дуже регламентує. Не можна до другого читання радикально міняти якісь речі. Читання, так? До другого читання неможливо, це категорично забороняється. А вони говорять про те, що буде змінена самі фундаментальні засади цього закону. Що вони можуть змінити? Я не розумію. На 4 роки іноземцям, виставлять, скажімо, там на 5 років. Але це, ще раз кажу, будь-хто може оскаржити. Тобто фундамент, який сьогодні прийняли, да? Фундамент він має бути абсолютно, міняти його вже не можна. Можна міняти якісь деталі, кому, якусь там і тому подібне. Через те дуже легко буде, ви знаєте, що дуже велика опозиція сьогодні, опозиція дуже різношерстна, і Юлія Тимошенко, і «За майбутнє», і «Європейська солідарність» і «За життя» дуже різні. Вони абсолютно не об'єднані нічим, але вони виступили абсолютно одним цим фронтом, і у них залишається бажання буде передавати абсолютно до суду через те, що так закони не приймаються, як приймалися сьогодні. Такий фундаментальний закон. Я хочу нагадати, була зроблена помилка, в якій і я брав участь, і я теж винен. Це тоді, коли ми голосували за приватизацію промисловості. Щодо промисловості ми обов'язково сьогодні поговоримо. Давайте послухаємо Святослава Вакарчука, який запевняє, що в «Голосі» реформи підтримують, але роботою в комітеті не задоволені. Це дуже важливе питання, яке насправді назріло, яке треба вирішувати. Але не так, як це відбувається зараз, не через коліно, не
політизуючи це питання абсолютно і не розвертаючи свою позицію прямо через телебачення кардинально в одну чи іншу сторону. Це дуже серйозне питання. Ось ми почули Вакарчука. Як ви гадаєте, наскільки у нього, скажімо, у цій фракції так більше важелі, аби якось змінити? Ну, важелі в них дуже маленькі, бо в них маленька фракція, і це абсолютно є очевидним, але те, що вона абсолютно одноголосно проголосувала проти, я, їдучи до вас, дивився сьогодні цю таблицю голосування, голос проголосував проти, і я думаю, що за ними є рація. Одначе, як бачите, голосів вистачило, ще кілька людей, значить... Там були позафракційні? Так, були позафракційні кілька голосів, не буду їх поіменовувати, але, звичайно, головне, що проголосувала «Слуги народів». Кому вони служать, я просто не знаю. Коли весь народ, суспільство двиготить сьогодні, селяни перекривають траси, перекривають дороги, і отак нахрапом цей закон тягнути, що хіба не можна було справді провести дискусію, обговорити якісь вузлові, фундаментальні питання цього закону, знайти спільну мову. І тоді ясна річ, що можна було би прийняти цей закон. Ну, може, вони знають, що вони монобільшості, тому навіщо їм з кимось спілкуватися? Це дуже так? небезпечно. Це дуже небезпечно. До чого може привести ринок землі? Ну, може привести до абсолютного зубожіння України, тому що якщо, скажімо, землю скуплять наші олігархи, я не вірю, що вони так розкошеляться і будуть відразу платити, а потім виставляють мізерну ціну сьогодні золотої української землі. В Європі ніде фактично немає таких земель, як має їх Україна. І за такі мізерні суми стартова ціна 2, а хтось там ще запропонував, ще накинув ще $200. Це тоді, коли у Польщі, в якій земля набагато гірша, бо це Примор'я, я завершую, а в них, звичайно, 7-8 тисяч сьогодні. Це така найнижча ціна, яка тільки є. І українці раптом викидають. Я знаю, що цю землю ви швидко сказали скуплять. щодо зубожіння. Давайте послухаємо фракцію «Батьківщина». Ось вони оголосили про перехід в опозицію. Слухаємо лідерку фракції Юлію Тимошенко, що сказала. Наша команда заявляє про перехід партії «Батьківщина» в опозицію. В опозицію до політики знищення України, опозицію до політики продовження епохи бідності. Ми оголошуємо опозицію. Ось Тимошенко оголосила опозицію. Вони і так в опозиції в Верховній Раді. Зараз опозиція вдвойні, скажімо, в квадраті. Ну, це питання дуже, звичайно, складне. Порошенко подавала певні сигнали новій владі, такі миролюбні, я б сказав так, такі сигнали там і таке інше. Звичайно, ясна річ, що була така її сподівання, і не тільки її, а, скажімо, і я сподівався, що було б дуже добре, коли прийшла непрофесійна команда, непрофесійний президент, які прийшли з вулиці, але Бог з ними, народ обрав їх, і вони, звичайно, вони наші, вони ж не чужі і таке інше. Через те мені здавалося, що найкраще це був, якби сів у крісло прем'єр-міністра і сів за кермо держави виконавчої влади, якби сіла Юлія Тимошенко, яка має колосальний, звичайно, досвід, вона двічі обиралася, завжди її заважали провести якісь реформи, і якби тут, і звичайно, і від цього виграли б тільки «Слуги народу», і сам Зеленський би виграв. Цього не сталося. І ясна річ, що сьогодні «Батьківщина» просто кинулося захищати сьогодні українське суспільство. І через те, що вони перейшли в опозицію, вони фактично і були в опозиції. Через те мене це не здивувало. Пане Володимир, ви ось на початку підкреслили, що 1-го, 2-го, 3-го, 5-го, 6-го скликань були народним депутатом. А скільки разів ви голосували за продовження мораторію? Ну, тоді, коли ставилося питання, скільки разів ставилося це питання, скільки був це, я голосував, звичайно, за продовження мораторію. Хоча я завжди, якщо мені вдавалося, я виступав і казав, давайте, справді, за цей час, це не просто ми відкладаємо, хай воно собі там буде, а це такий, ми беремо тайм-аут для того, щоб підготувати земельний банк, підготувати, скажімо, того ж самого селянина, щоб він мав трішки толку цьому. Розумієте, викинути... Ми бачимо, що ніхто не підготувався. Ніхто не підготувався, нічого, і тоді ніхто не готувався. Сьогодні. Уряд тоді не готувався, все відкладали, сказали, хай буде потім. А зараз приспічило, тому що я розумію, потрібно гроші урядові, я розумію, що є вимоги
Ось щодо Міжнародного грошей. валютного Давайте фонду. подивимося графіку, ось скільки коштує 1 гектар землі в Європі та скільки, ймовірно, коштуватиме саме в Україні. Давайте дивитися разом результати досліджень. Найдешевша земля – латвійська. Там за гектар треба заплатити майже $1500. У Франції вартість 1 гектару землі становить $7,500. У Швеції – майже 10. Щоб купити гектар землі у Великобританії, доведеться заплатити $31,5 тисячі. У Німеччині за такий шмат землі треба заплатити 32 тисячі. В Австрії – 42. Найдорожча земля у Швейцарії. Там за 1 гектар землі можна виручити цілих $70 тисяч. Після відкриття ринку землі, за приблизними попередніми оцінками, вартість 1 гектару в Україні не перевищуватиме $2200. Ось ми бачимо такі результати. Чому українська земля така дешева? Смішне ваше запитання. Ну, ми Вона ж не є бачимо така зараз- дешева. Це ж не земля, це ж не ринок продиктував цю, а це продиктував Зеленський. Пан Володимир, ми продиктував- бачимо зараз результати, так, і бачимо, скільки коштує земля во Франції, скільки в Німеччині, Великобританії. І ми побачили зараз, скільки коштуватиме ця наша земля для, наприклад, той, хто захоче. Нехай буде олігархи, нехай буде іноземці. Ми бачимо, що купити Україну, порівняно з іншими країнами, набагато дешевше. Ну, я вже сказав про це. Просто другий раз повторювати вже, мабуть, немає сенсу. Я сказав, що ми маємо українцям, Бог послав унікальну землю. Є така дуже гарна притча, вона мені подобається як письменникові, звичайно, про те, що коли Бог ділив землю, він ділив, і прийшли українці. І вони, як правило, запізнилися. І Бог каже, а де ж це ви були? Я ж ділив землю, таке інше. Вони кажуть, ну що, якщо нам немає, ми тоді підемо найметувати. Він побачив, що такі мирні люди, добрі, сказав, знаєте що, я тут для себе зберіг шматок землі, так я вам їм віддаю, українцям. Я дуже доречна притча. А українці не знають, як нею розпорядитися. Хоча, тіпун мені на язик, я ще раз кажу, не українці не вміють, влада не вміє, як дати раду такому багатству, яке ми маємо. Люди, український, був розкоркулений на початку ХХ століття, коли український господар був знищений комуністами, більшовиками і таке інше, потім знищена колгоспами. Сьогодні український місце, але дайте йому цю землю. Але в результаті цього закону він може цієї землі не отримати, бо в нього немає за що її купити. Пан Володимире, чи може українці протистояти? Ми бачили ці акції, які відбувалися біля Верховної Ради, але ми також побачили, що немає результатів. Вони не змогли призупинити щодо рішення цього законопроєкту, голосування саме. Хто б що не говорив, але в Україні все-таки вже народилося, хай в такому ембріональному варіанті, але народжується українське громадянське суспільство. Ми мали 2 майдани, де люди виходили і відстоювали. Інше питання, що результати після цього вийшли на Майдан і розійшлися. Це звичайно. А споживають результати цього, споживають не ті, хто, скажімо, виходив на ці Майдани, а хто десь там за рогу. Я це дуже добре знаю. Ось. Через це я переконаний, що суспільство цього не потерпить. Це, очевидно, воно до українців дійде. Побачить цей закон, ось і ми з вами про це говоримо, і нас, мабуть, дехто слухає. І через це я переконаний в тому, що суспільство українське просто так сліпо не віддасть. Бо це останнє, що можна віддати, це найдорожче, що є, це земля. Промисловість, про яку ми говорили, і ви сказали, що ми потім перенесемо. Але дозвольте мені сказати про те, що якщо заводи ми можемо побудувати нові, це не проблема. Це потрібні, звичайно, кошти і таке інше. Землю, якщо ми її віддамо в чужі руки, вона вже до українців не повернеться. І давайте ще поговоримо. Ось Європейський Союз підтримує відкриття ринку землі в Україні. Дивимось заяву представництва ЄС в Україні. Україна не так добре просувається у структурних реформах. Можна сказати, що протягом останніх років розвиток подій тут розчаровував. Нас особливо непокоять питання корупції та управління. І я гадаю, що новий уряд має посилити зусилля в цій сфері. Ось ми почули представника... Ну, тут фактично нічого про землю немає. Він дорікає українській владі в тому, чому ми, громадяни України,
Чому ми її дорікаємо? Про те, що колосальний розгул корупції, і він сьогодні вже є. І виявляється, що коли люди голосували за нову цю команду, сьогодні вже повилізали оці виразки їхні. Сьогодні, скажімо, я прочитав, я не знаю, чи ви читали, чи прочитали сьогодні в інтернеті Дубинського розбірка, який має, скажімо, там десь десятки квартири, дачі. Мама має унікальні це все. Я рядовий журналіст. Я працював більшу частину свого життя, я працював у пресі, в молодості, там і таке інше. І що сьогодні може заробити журналіст? Ну, якщо вас запитати. Я не маю ні квартири, ні машини. Купити сьогодні таке, це все. І він і так зверхньо, коли його журналістка питала, я бачив це відео, коли вона його питала і таке інше. І це той журналіст, якби просто журналіст, який прийшов з якоїсь там тіньової, а він же сам був автором на 1+1, він був сам автором оцих схем, там він це все, як він критикував цих усіх. Виявляється, сьогодні вилізло таке. Я вже не кажу про цього голову міжнародного. Повертаючись до нашої теми щодо землі, пан Володимир, як гадаєте, кому вигідний ринок землі? Він мусив був би бути вигідний, якби це було нормальне обговорення, а можливо навіть і референдум, він був би вигідний, звичайно, українському селянинові. Про нього потрібно дбати. Ми не повинні переживати за Коломойського. Коломойський виживе і так, на Приватбанку, на заводах, яких він має, таке інше. Ахметова, я за них не хочу переживати, бо вони і так є. Але найголовніше, щоб земля, ринок землі підняв українського селянина, наше село українське. Я народився в селі, у маленькому цьому селі, я його дуже добре знаю. Пан Володимир, ви згадали щодо Коломойського. Ось Коломойський вважає, що Україні пора налагоджувати відносини з Росією. Про це український олігарх сказав у інтерв'ю New York Times. Далі його слова на адресу Росії. Вони сильніше в будь-якому випадку. Ми повинні поліпшити наші відносини, сказав Коломойський, порівнюючи Росію і Україну. Люди хочуть миру, доброго життя. Вони не хочуть воювати. А ви, Америка, змушуєте нас воювати і навіть не даєте нам грошей на це, цитує видання олігарха. Коломойський заявив, що відновлення зв'язків з Росією стало необхідним для економічного виживання України. Він вважає, що рана війни заживе. Дайте їй 5-10 років, і кров буде забута, сказав Коломойський. У 2014 році я показав, що не хочу бути з Росією. Я об'єктивно описую те, що бачу і куди все рухається, додав він. Ми візьмемо $100 мільярдів у росіян. Я думаю, що вони із задоволенням дали б їх нам сьогодні, сказав Коломойський. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми і відновити стосунки? Тільки гроші, додав він. Ось ми почули Коломойського, який готовий співпрацювати з братською країною. Ну, от ми нарешті почули справжній голос Коломойського. Заспівав не своїм натуральним голосом. Хоча я десь, скажімо, вважав, що справді десь у 1913-14, коли він очолив виконавчу владу, представляв президентську владу у Дніпропетровщині, і він дуже багато зробив, з цього не можна перекреслити, багато зробив для того, щоб не пішов далі Путін, далі Дніпропетровщин. Так. А сьогодні, звичайно, ясна річ, що щось десь якісь, значить, там є в нього якісь перешкоди, він втратив цей банк, і сьогодні він заспівав дуже натурально. Перед цим, правда, він так ніби розспівувався. І коли він сказав, що нема війни, дозвольте мені довершити, він зізнався в тому, що в Україні немає війни. Війни немає в Україні. Це внутрішній конфлікт, це він сказав, Коломойський. Але сьогодні вже він сказав абсолютно прямо, давайте дружити з Москвою, тому що це інтерес не українського народу, це не інтерес рядового українця, це інтерес Коломойського. Це його бізнес, він хоче розростатися, йому десь Росія його обрізала, його бізнес, і це все. Ось, будь ласка, ось українські бізнесмени, українські олігархи, про яких ми говорили, і вони куплять землю, і ми будемо мати
те, що Україна взагалі можна купити, навіть не купувати всю українську землю. Росія може купити по кордону, купити землю і відразу сказати, це наше, до побачення і будьте здорові. І тоді про Крим треба забути. Кримські татари повинні забути про те, що їхня батьківщина це є Крим там і тому подібне. Будуть вічними вигнанцями із своєї батьківщини. Ось до чого ведеться. Через це має якось влада реагувати, але в одному, якщо він вихованець і він підтримував президента Зеленського, і якщо Зеленський це промовчить... Ми знаємо зв'язки Коломойського і Зеленського. Чи ми не побачимо подальшому таку, скажімо, налагоджування відношень з Росією, якщо там завтра-післязавтра заяви і Зеленський про це? Ну, звичайно, якщо тоді ми будемо абсолютно розуміти, вже не можна буде приховувати стосунків Зеленського і впливу на Зеленського самого ж того Коломойського, про якого ми говоримо, але говоримо так у півсили там і таке інше. Якщо його підтримає, якщо цю тезу підтримає президент, вже все стане на свої місця і все буде зрозуміло. І тоді для України колосальна небезпека. І продажа землі, і продажа фактично України. Ви ж бачите, що він знову хоче дружити з Росією. Ви можете собі уявити, яка буде помста Путіна Україні за те, що вона зробила кроки до самостійності, що вона хотіла все-таки реформувати, хай не вдало, але хотіла реформувати. Люди добрі, схаменімося. Але, знаєте, не тільки Коломойський хоче відновити відношення з Росією, а й держава теж. Ось сьогодні між представниками... Що ви маєте на увазі держава? Зараз я вам розкажу, що я маю на увазі. Ось представники Росії та України планують підписати угоду про розподіл квот на вилов риби. Далі коментар з цього приводу громадського діяча Ерфана Кудусова. Перед лицом граждан Украины нарушается закон, сдается фактически национальная безопасность и акватория Азовского моря в угоду Российской Федерации. Комитету по рыбному хозяйству России, за спиной которого явно маячит ФСБшная структура. Ось зараз ще триває перемовини у Запорізькій області, і там перебуває Ерфан Кудусов, і ми будемо намагатися його включити щодо останніх новин, що там відбувається. Як ви ставитеся до того, щодо підписання угод з Росією, яка і анексувала Крим, і війна у нас з боку Росії, і стріляють в українців, а з іншого боку, ось ми підписуємо угоду щодо риби? Ну, тут є одна глобальна причина, про яку іноді говориться, але говориться дуже рідко, про те, що ясна річ, що була помилка Порошенка, треба було оголошувати військовий стан на початку і говорити, в нас є війна. До сьогоднішнього дня війна не оголошена, якийсь конфлікт. Ну і Зеленський теж не оголосив це офіційно. Зеленський взагалі, він жодного разу не назвав агресором там Путіна там і таке інше. Тобто, таке якесь лукавство політичне на цьому рівні. Через те, ясна річ, що, бачите, підписуються ці, купуємо електроенергію в Росії. Пан Володимир, зараз у нас є зв'язок з Ерфаном Кудусом. Добрий вечір, пане Ерфане. Розкажіть, будь ласка, останні новини, що відбувається, хто є за підписання угоди, хто проти, які результати? Добрий вечір, пані Ліна. Ми зараз в Бердянську, біля Інституту рибного господарства. Вот. И за закрытыми дверями, без прессы, без доступа общественности проходят онлайн-переговоры российского Держрыбагентства с таким же ведомством российским, которое находится в Ростове. И перед этим рыбным институтом, научно-исследовательским, собрались рыбаки, но сейчас уже практически они все разошлись, но целый день здесь стояли пикетирующие активисты Бердянска, которые являются патриотами, выступают против каких-либо переговоров с Россией. Было очень много активистов из различных общественных организаций. Вот, многие стримили, но еще больше, как ни удивительно, было полиции. Все переулки вокруг и вся улица забита полицейскими машинами. По моим оценкам, это больше 100 человек. Для такого маленького города это гигантское просто количество. Они оцепили полностью здание, пройти нам не дали.
и в том числе прессе не дали пройти, ни общественникам и ни рыбакам, которые там около 20-25 рыбаков было, да. Скажіть, будь ласка, чи уклали протокол щодо підписання договору між Росією та Україною? Які, за вашу інформацію, що ви знаєте про це? Я об этом не знаю, но выходил один из участвовавших в переговорах, видимо, сотрудник Держрыбагентства, который сказал, что переговоры могут длиться и завтра. Ну и такой как бы полунамек был, что ждите, может быть выйдет сотрудник Министерства иностранных дел, что-то вам пояснит, но переговоры могут продолжаться еще и ночь, и ненормированно, и завтрашний день. Поэтому пока мы о результатах не знаем, но мы знаем, что где-то примерно с 11 часов заехали 3 машины через черный ход в задний двор этого института, и за закрытыми дверями абсолютно такая фейковая какая-то переговорная вот эта вот процедура происходила, я даже не знаю, как это назвать, потому что это абсолютно незаконно. Ви будете і да. далі там знаходитися, правильно я зрозуміла? Да. Ну, пока мы здесь, но дальше находиться, наверное, не имеет смысла, потому что все пикетирующие разъехались, осталась только съемочная группа телеканала АТР, я тут и полиция. И полиция в каждом дворе буквально здесь вокруг, они сидят в машинах. И мы пока не знаем, что делать. Может быть, мы еще подождем, может быть, выйдет сотрудник МИДа, который участвует в переговорах. Дякуємо вам, будемо на зв'язку і обов'язково в наступних випусках будемо зв'язуватися. Ось ми почули, що відбувається зараз в Бердянську. Як ви оцінюєте ці перемовини, які відбуваються через скайп з Росією? Як це можна оцінити? Як якась така тиха, заплічна, я би сказав так, заплічна зрада, навіть не легальна, а заплічна. Це дуже прикро, що новообрана влада, який народ віддав 70 з гаком відсотків, не чує цей народ. Не чує, а діє якось там за плечима, таємно там і тому подібне. Це може дуже погано кінчитися. Проблема Азовського моря – це складне, це внутрішнє було море, яке належало Україні і Росії. Тепер фактично Росія майже повністю його захопила. Керченська протока, в якій ми знаємо, стався цей інцидент. Сьогодні проїхати через цю Керченську, пройти через Керченську протоку – це велика проблема. Це треба домовлятися, тобто Україна вже не має вільного цього входу. А тепер ще сьогодні, даруйте, ще Росія хоче повністю захопити Азовське море, і в такий спосіб вона підійде під Бердянськ, під Маріуполь, тобто буквально під наш поріг український підійде. Цього допустити ні в якому випадку не можна, ніяких якихось угод, то більше заплічних там і таке інше. Це море, яке належало і Україні, і Росії. За міжнародними правилами треба цього домагатися. А ніхто нічого не робить, а тихенько підписують якісь угоди. Знаєте, пан Володимир, добре, що є такі люди, які, скажімо, стоять так, з самого ранку там вони. Але, знаєте, виступали, спілкуючись з Сарафаном по телефону, він сказав, що там були люди, які саме за угоду, саме риболовці, їх було зо 20. Як гадаєте, чому люди, які там за угоду, які хочуть цю угоду з Росією, вони не розуміють, що війна, так, що анексована Крим повністю, Донбас частково. Невже українці так і за 6 років російської агресії так і не зрозуміли, що головне все ж таки далі бути від Росії? Все набагато простіше. З моєї точки зору, звичайно, я не кажу, що моя абсолютна точка зору, що я правий, але я переконаний в тому, Росія кидає велетенські кошти на те, щоб робити все, виконується через гроші. Через те, ну що таке рибалкам цим кинути з російського стола, згорнути якісь там копійки і сказати, хлопці, робіть ось те-то, а ми вам після цього дамо право там нас там рибалити і таке інше. Все набагато, тут якоїсь великої політики навіть немає. Це звичайне шахрайство, звичайна підкуп. Просто, але якби ці люди були патріотичними і сильними, стрижним, патріотичним, вони би на це не пішли. А так, ну, звичайно... Це проблема українців. Ми маємо зараз таку ситуацію. Володимир Яворівський, народний депутат України 1, 2, 3, 4, 6 скликань. Дякуємо, що були з нами. Далі ефір продовжить Заман українською. Тарас Кавзар підведе підсумки дня, а ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Будьте з нами.
час налагоджувати відносини. Коломойський запропонував відвернутися від Заходу і почати дружити з Росією. У Раді проходить засідання з продажу землі.